Ну і далі переходимо до останнім часом дуже обговорюваної та у певних ситуаціях кріпко неоднозначної теми вручення повісток. Я думаю, ви вже знаєте і, мабуть, багато хто стикався з роздачею повісток до військкомату, зокрема, і на вулицях обласного центру. Окрім центральних вулиць Луцька, повістки у військкомат почали роздавати поблизу готелів, торгових центрів, супермаркетів і навіть у дворах багатоповерхівок. З того приводу у соцмережах часто розгортаються палкі дискусії. Одні категорично підтримують таку практику і закликають збільшувати масштаби роздач, аби на вулицях не лишилося, цитую, молодих лобів по 90 кілограмів. Інші, навпаки, не підбирають слів, звинувачуючи у неправильній мобілізації. Мовляв, до лав ЗСУ забирають людей без досвіду, які тільки й на гарматне м'ясо згодяться. Коротше, у кожного своя правда. Поцікавився я, яка ж офіційна позиція з того приводу. Натрапив на інтерв'ю міністра оборони пана Резнікова. Коротко, доукомплектування відбувається у будь-якому разі, тому повістки вручають і вручатимуть. Але... Увага! Далі цитата. «Видавати їх як покарання за вчинене правопорушення – повна дурня». Кінець цитати. Повторю, дурня. І це не я сказав, а міністр оборони, який наголосив, що захист батьківщини не має бути покаранням. Рівно за тиждень після інтерв'ю міністра бачу на сайті Ратнівської селищної ради повідомлення з підбіркою фото. Там представники військкомату спільно з поліцейськими вручали повістки тим, хто на вулиці алкоголь розпивав. Шановні вручальники з військкомату, тобто для вас слова міністра порожнє місце? Чи у вас план, а все решта по ударному інструменту? Чи ви серйозно вважаєте, що алконавти з вулиці піднімуть боєздатність і престиж ЗСУ? Я чогось думаю, що армія – невиправна колонія і точно не витверезник. Хіба ні? Я розумію, що в такій ситуації краще перепильнувати, ніж недопильнувати, але кликати вуличних пияків то вже з категорії «застав молитися, лоба поб'є». Є адмінвідповідальність за розпиття, до неї притягувати, причому жорстко. Справді, воєнний час же. Штрафи і то чим серйозніші, та громадські роботи. Їх зараз, якщо що, на всіх вистачить. Бо якщо уявити, що таке поповнення піде на передову, то, знаєте, матюкатись хочеться. Думаю, що і у командирів від таких новобранців посили до вживання обсценної лексики з'являться. Слухайте. А давайте міні-дослідження влаштуємо. Ви за роздачу повісток на вулиці всьому, рябому і голубому, ставте плюс, проти – мінус, і по можливості проаргументуйте. Нам цікаво. Традиційне прохання вліпити вподобайку під відео і поширити його. Наперед дякую.